Майданське Микола, співпрацюю з компанією «Відвідай», запрошують мене як екскурсовода. Перша мандрівка була таке. Я працював на своїй роботі далеко в Галичі, за 100 кілометрів від Львова. Дзвонять якісь хлопці, незнайомі, кажуть: «Пане Микола, треба, щоб ви розказали групі туристів про церкву в Кугальді». Я кажу: «Ну, та нема проблем, але просто діло в тому, що я за 100 кілометрів звідси». «Та ні, нам так треба вже на цю неділю». Кажуть: «Хлопці, я маю роботу». «Та ми вам заплатимо». «Та не в тому справа, я маю роботу». «Та то Наталія Васильівна Смоляна вас рекомендувала». «А, ну раз так, то вже послухаю». Хочу пояснити, що ми там, де от Вовків, там, де Кугай, в тих селах є така громадська організація «Колоновий рай». Там дуже креативна пані директор Наталія Смоляна. І ми такі собі, якби створили громадську організацію чи гурток, де займалися краєзнавством. От говорили там, розповідали туристам, але це так було трошки не то, що аматорське, але так. Як є вільний час, так як приїхали гості, та гостям треба показати. Це не було зовсім щось комерційного. І я зголосився на цю поїздку. Добра екскурсія, цікава мандрівка, називалася, до речі, «Довкола Львова» за один день. Дуже інтересні об'єкти, які в радіусі буквально 10 кілометрів від міста. І я з тих всіх об'єктів мав розказати про один. Про церкву, ну, там не було кому говорити. Подивилися церкву в Сихові, далі їдемо до старого села, прекрасні краєвиди довкола. Їдуть і мовчуть, щось музика награє. Кажу: «А чого ніхто нічого не розказує?» Та ж їдемо по головному вододілу. Та ж там, дивіться, яка інтересна є там церква, а там ще щось інтересне. «Ну, як маєте щось сказати, то говоріть», каже один такий чоловічок, трохи рижий, а то директор потім виявилося. І цей. І я щось починаю говорити. От, ну, туристи думають, що так треба. І бачу, їм цікаво. Ага, раз цікаво, то добре. І ніби ми це добрали до церкви у Кугаєві, то я вже розповів їй там про замок в старому селі, про інші об'єкти. Тобто вже ціла дорога йде з супроводом, що ми бачимо за вікнами. От. Ну, поки ми до вечора, то я вже пів екскурсії сам розказав. Потім підходить до мене пан Ігор. Каже: «Ми не сподівалися, що ви так багато розкажете, і ми не були готові, що то вам треба більше заплатити». Каже: «Хлопці, та, яке платити? Мене попросили, то я розказав». Ну, але добре, за якийсь час дзвонить пан Андрій, каже: «Чи ви би там не провели нам десь ще таку-то екскурсію?» Так було то дивно для мене, ну ладно, провів ще одну, а потім ще одну. І так воно потрошки втягнулося. Що мені сподобалося, що людям цікаво про те, чим багатий наш край. І раді того вартує працювати. Тобто, ну, бізнес це має бути, але головне, що ми робимо і що ми хочемо донести людям. А донести ми хочемо те, що наш край створений Богом і нашими предками. Треба шанувати. В нього стільки багато цікавого, що без цього ми втратимо себе. Ми будемо формально там зватися українцями, але ми не будемо ними, якщо ми обрубаємо свої коріння. Аби коріння не обрубати, треба показати історію, природу, культуру нашого краю. І це показавши людям, щоб всі ми і кожен з нас розуміли, хто ми, для чого ми на цій землі і як до неї слід ставитися. Іменно сподобався мені відвідай цим, що в нього є така концепція, що можна їздити по цілому світі, але наш край не менше цікавий. А для нас він би мав бути найцікавіший, тому що то є наш рідний край. Багато що, на жаль, за Україну вже є знищено нами самими, а потім кажемо, чому така біда на нас. Ну, якщо ми засипаємо карстові озера і будуємо багато поверхівки, чи як ми дерев'яну церкву зовні обмуровуємо шлакоблоками і вважаємо, що це так має бути, ну то шкода. А я би мріяв, щоб не так було,
щоб ми берегли все, що нам дали наші предки, щоб ми глибше дізналися і, як сказати, не то, щоб ми пригадали, яка наша культура, які наші звичаї, що означає дійсно той кожен хрестик чи низинка на вишиванці. Чому тут росте дуб, а там чому росте липа? Чому те село зветься Вовків, а те зветься Сокільники? От яка річка тече? Звідки люди там приїхали, звідки взялися? Оце все нам слід знати. Моя мрія така, щоб наш край був такий прекрасний. Ну це може дійсно мрія. Ну, принаймні такий, яким я його бачив, коли я був малою дитиною. А ще краще, що він був таким прекрасним, яким бачили наші батьки та діди. Ось, час не стоїть на місці, але будуючи нове, не слід руйнувати старого. От, я хочу, щоб у нас було більше заповідників, щоб як слід зберігалися і були відновлені наші замки, палаци, церкви, старовинні хати, щоб, ну, знаєте, це така підставова. Коли ми будемо жити в гармонії з довкіллям, коли ми будемо жити в пошануванні нашої історії та культури, напевно, не буде таких прикрих часів, як маємо зараз. А від чого ті прикрі часи? Відки та вся колотнеча. Та колотнеча від пожадливості і від незнання, хто ми на цій землі і для чого ми тут живемо. Я думаю, глобально так. Ну так, ні, ну бо то це, як той казав, заунилим голосом, ні один турист зробив зауваження, блін, виявляється, говорю заунилим голосом. Ну, не знаю. Я вже там потім ще старався говорити таке веселе, кажу, о, бачите, Бурштинська ГЕС, ми світло продаємо за кордон. Ну, правда, не казав до кого гроші, то це одна байка. Як той казав, значить, гроші Ренату Леонідовичу, струм нашим братам в Європі, галичанам димі попів. От. Ну так во. Трошки веселіше. Добре. Ой, були історії такі, як ми були, приїхали в музей магії і нам двері ще не хотіли відкрити з автобуса. Так, так. От там таке місце є, що там всі автобуси або сіла мають, або не годні сі розвернути. Або щось, ну так, там є таке. Багато є маловідомого, яке треба спочатку. Бачите, тут є така справа, що в нас туризм загалом відбувається хаотично. І якщо ми якесь цікаве місце підіймаємо на світ Божий, то зачинає туди їздити безсистемно і часто то місце просто на очах гине. От. Так що тут треба, ну, тут треба вже вміти організувати той туристичний рух, спочатку його підготувати. От. Є печера Прийма, відома. Я пам'ятаю, яка вона була, коли там ніхто не лазив, і яка вона є зараз вичугана, розумієте? І ми ніби добру справу робимо, а з іншого боку, щоб туди ходити, треба робити сходи, помости, огородження, так як зробили в Тустані, а тоді пускати людей. Тобто, а таких цікавих місць є багато. От я вам хочу сказати, що, наприклад, але ми туди людей не водимо, бо то небезпечно, але дуже інтересно. Біля печери Прийма, там біля Вереня, біля Миколаєва, у Слізьких горах, є на таких скелях, що туди годі залізти взагалі, витисані автографи січових стрільців, які у Верені були в Коші, тобто в базі підготовки під час Першої війни світової. От, а там є автографи повстанців, витисані на скалі. Є дуже цікавий і монастир скальний у Розгірчому, і там є багато петрогліфів, от, які вже поросли мохом і їх майже не видно. Там є зображення ликів, воїнів. І цікаво, що які явно язичницькі. Ну, принаймні нам так здається. Якісь солярні знаки, якісь черепи, якісь серця витисані. І цікаво, що
християнські монахи їх не стерли. Є така скала писаний камінь на Гуцульщині. І коли до неї підійти, бачиш там Вася, Петя, Маша і так далі, вся скала пописана або значим. А потім дивишся, пише там Гнат Хоткевич, потім десь там пише Іван Франко, теж вони балувалися автографами. А виявляється, що серед тих тисяч написів, які писали один по одному, вони міняються в залежності від того, як падає кут сонця. І коли підходиш, бачиш оті такі звичайні хуліганські подряпини, а вертаєшся, і сонечко змінило трошки кут своїх променів, і там вже бачиш солярні знаки, бачиш древні лики. Пане Микола, щось треба говорити таке, що людям інтересно.